Поліція біля входу, у холі та безпосередньо біля сесійної зали. Це, за нашими спостереженнями, більше, ніж зазвичай. Хоча у самій Хмельницькій міській раді переконують – все як завжди. А мітингу перевізників тут і не чекали, бо питання про тарифи навіть не було у порядку денному. Вони, скажімо так, висловлювали, скажімо, думку, що, можливо, прийдуть. Ми їм пояснили, що сесія Хмельницької міської ради в жодному випадку питання скасування рішення виконкому розглядати не буде. Немає в порядку денному. То що ми там будемо ходити, махати прапорами? Це тільки громадські активісти можуть так робити. Ми ж люди серйозні. Якщо ми щось будемо робити, то ми зробимо конкретно, чітко і правильно. Більшість питань нинішньої сесії приймаються швидко, бо до цього обговорювалися на комісіях. Депутати старанно тиснуть кнопки «за», інколи «утримався» або і «поготів» не голосують. Кнопка «проти» в обранців не в фаворі. А от рішення про виділення матеріальної допомоги колишньому хмельницькому міському голові та почесному громадянину міста Івану Бухалу, який зараз хворіє, прийняти не вдається. Принаймні, не з першої спроби. Людина багато зробила для міста, він звернувся на міського голову, є звернення. Інший, людина сьогодні хвора, вона потребує кошти на лікування. Хвороба серйозна. Чим він кращий за ту дитину, за ту маму, яка працює двірником чи водієм тролейбуса? Івану Бухалу раніше вже виділяли 5 тисяч гривень з міського бюджету. Рішення про виділення іще 50 тисяч цього дня все ж ухвалюють. Вже після перерви. Найсмачніші ж питання, зокрема про зміну цільового призначення земельних ділянок, традиційно залишають на другу частину сесії. Саме у цей момент у залі стає гаряче. Слово намагаються взяти громадські активісти. 15-му році земельна ділянка виділялася під розміщення теплиць. Сьогоднішнім рішенням було прийнято змінити під розміщення житлових будинків. Засновник і керівник цієї юридичної особи є засновником іншої юридичної особи ПП «Тарема», серед яких також є засновник родича одного з діючих депутатів, пана Скочеляса. Щодо 66-го питання, є прямий конфлікт інтересів, тому що засновником мегатрансу на 50% є діючий депутат Хмельницької міської ради Руслан Афійчук. Обурена таким рішенням активістка вручила депутатам-забудовникам земельний кодекс. Світлана Русіна, Тетяна Присикар, Володимир Саприкін, Сергій Захаров для інформаційного випуску.